Параграф 17. Хімічні властивості та застосування неметалів. Хімічні властивості. Неметали мають багато спільних хімічних властивостей. Вони взаємодіють з металами, між собою, зі складними речовинами різних класів. Ці реакції належать до окисно-відновних реакцій. Цікаво знати, за добування й дослідження найагресивнішого неметалу фтору французький учений Муассан у 1906 році отримав Нобелівську премію з хімії. Неметали як окисники, оскільки атоми неметалічних елементів здатні приєднувати електрони, то для неметалів характерна роль окисника. – Найактивнішими окисниками є прості речовини найбільш електронегативних елементів – фтор, озон, кисень, хлор. Неметали є окисниками в усіх реакціях з металами. Більшість таких реакцій відбувається з високою швидкістю, виділенням значної кількості теплоти, а іноді з'являється полум'я. Малюнок 36. Складіть рівняння реакції літію з сіркою – алюмінію з киснем. Роль окисника виконують неметали і в реакціях з водним, простою речовиною гідрогену, який має досить низьку електронегативність. Атоми гідрогену в цих хімічних перетвореннях втрачають електрони і виступають відновником. Цікаво знати, бор і силіцій не взаємодіють із водним, проте сполуки відповідних елементів із гідрогеном відомі. Чим більша електронегативність неметалічного елемента, тим активніше його проста речовина реагує з водним. Яскравий приклад цієї закономірності – взаємодія галогенів із водним. Загальне рівняння такої реакції на екрані. Фтор реагує з водним із вибухом, хлор – з аналогічним ефектом, але при освітленні. У темряві хлор і водень не взаємодіють. Реакції брому і йоду з водним відбуваються лише при нагріванні і не призводять до повного витрачання речовин. Неметали як відновники. Виявлення відновних властивостей слід очікувати передусім від неметалів, які походять від найменш електронегативних неметалічних елементів – водню H2 і вуглецю С. Ці речовини є відновниками у реакціях з галогенами, киснем, сіркою, азотом. Водень, вуглець, чимало інших неметалів горять у кисні або на повітрі. Продукти таких реакцій – оксиди. Якщо неметалічний елемент має змінну валентність, то за нестачі кисню часто утворюється оксид із нижчим ступенем окиснення елемента, а за надлишку кисню – вищий оксид. Формула на екрані. Цікаво знати, водень і вуглець не реагують з оксидами лужних елементів – барію-алюмінію. Водень і вуглець, як відновники, взаємодіють з оксидами металічних елементів. Відповідні реакції використовують у металургії. На них, зокрема, ґрунтується виробництво заліза. На екрані наведено схеми деяких реакцій, які здійснюють на металургійних заводах. Перетворіть схеми реакцій на хімічні рівняння. Застосування. Більшість неметалів є важливими для практики. Про галузі використання кисню ви довідались у 7 класі. Озон і хлор з огляду на їхні бактерицидні властивості застосовують для знезараження води. Хлор є вихідною речовиною у виробництві хлорного вапна, органічних розчинників, засобів захисту рослин від хвороб і шкідників. Графіт, завдяки шаруватій будові, слугує змащувальним матеріалом, а його електропровідність дає змогу виготовляти електричні контакти і електроди. Стержні з графіту застосовують у ядерних реакторах. Алмазний порошок використовують у шліфувальних і різальних інструментах. Малюнок 37. Обробляючи прозорі алмази, виготовляють діаманти. Водень є сировиною для хімічної і нафтопереробної промисловості. Силіцій як напівпровідник використовують в електронній техніці, сонячних батареях. Малюнок 38.
Хімічно-пасивним газом, азотом, наповнюють колби електричних ламп. З азоту й водню добувають амоніак, а з нього – нітратну кислоту, азотні добрива. Азот, аргон і гелій використовують у техніці і наукових дослідженнях як інертне газове середовище для запобігання окисненню речовин киснем повітря. Природна сірка слугує вихідною речовиною у виробництві сульфатної кислоти. Її додають у каучук для перетворення його на гуму. Фосфор використовують при виготовленні сірників. Розчин, якого не металу, є дезінфекційним засобом. Яка назва цього засобу і який розчинник міститься в ньому? Висновки. Неметали в хімічних реакціях є переважно окисниками. Вони взаємодіють із металами між собою. Водень і вуглець, як відновники, реагують з оксидами металічних елементів. За допомогою цих реакцій добуваються метали. Більшість неметалів використовують у техніці, хімічній промисловості.